зараз до нас із Вашингтона приєднується кореспондент «Голосу Америки» Олексій Коваленко. Я вітаю вас, Олексію. Отже, у нас війна, у вас справжній політичний торнадо. Олексію, у мене до вас три питання в одному, вже вибачайте. Насамперед, як сприйняли американці крок Байдена? По-друге, як вони взагалі ставляться до Камали Гарріс до кроку Байдена і тепер? І третє, які її шанси отримати ось цю номінацію на кандидатку в президенти Сполучених Штатів на з'їзді Демократичної партії, який відбудеться у серпні? Вам слово. Вітаю вас. Так, насправді, ви дуже правильно підкреслили, це політичний торнадо, це дуже буремна президентська кампанія. І ця президентська кампанія, якої елементи якої не бачили американці вже десятки років. Так, з 68-го року, з часів, коли Ліндон Джонсон зняв свою кандидатуру, не було подібного до того, що Джозеф Байден зняв свою кандидатуру зараз під час президентської кампанії. Були також інші елементи, так, зокрема, і замах на Дональда Трампа, чого американці також не бачили з 81-го року. Так, це зараз найголовніші новини у Сполучених Штатах, і, зокрема, те, що Джо Байден підтримав Камалу Гарріс. Тут важливий елемент, те, що Камала Гарріс не обов'язково буде кандидаткою у президенти від Демократичної партії, можливо, будуть такі інші кандидати, але очевидно зараз, що Демократична партія намагається максимально згуртуватись навколо кандидатури Камали Гарріс. І сьогодні, власне, відбулась перша промова Камали Гарріс у Білому домі. Це перша промова після того, як її офіційно підтримали на посаду як кандидатку в президенти від Демократичної партії. Підтримав Джо Байден, а також керівництво Демократичної партії. Пропоную послухати її слова сьогодні. Джо Байден за останні три роки залишив чудову спадщину, подібної якій не було у сучасній історії. За один термін він встиг перевершити здобутки багатьох президентів, які відслужили по два терміни. Щодня я бачила в нашому президенті його чесність і відданість, його долі, його родині та його країні. Залишається лише 105 днів від сьогодні до, власне, президентських виборів. Тобто залишається дуже малий час. І тут дуже важливий момент, чи Демократична партія буде намагатися ж таки згуртуватись максимально навколо Камали Гарріс як такої основної кандидатки. І ми бачили, що багато представників Демократичної партії, багато демократичних губернаторів, яких могли би розглядати як кандидатів на пост президента від Демократичної партії, вони вже підтримали Камалу Гарріс. І, власне, ми почули також підтримку на її адресу і від лідерів Демократичної партії, і від окремих законодавців. От, власне, пропоную послухати одного із сенаторів, який підтримав та висловився на підтримку Камали Гарріс. Нашою кандидаткою має бути Камала Гарріс. Вирішено. Ми можемо обговорювати, хто має бути віце-президентом, але не те, хто має стати нашим кандидатом у президенти. Камала Гарріс заслужила цю номінацію, і вона буде найкращим кандидатом. Нам лише треба об'єднати Демократичну партію навколо Камали Гарріс і перемогти Дональда Трампа. І, власне, це саме те, що ми чуємо від демократів. Ми чуємо, звичайно ж, критику від республіканців і досить протилежну риторику. Ми чуємо риторику від спікера Палати представників Джонсона, який критикує Камалу Гарріс та критикує взагалі весь процес. Те, що демократичні виборці, за них проголосували населення, мільйони американців проголосували за них, а тепер Джо Байден зняв свою кандидатуру, і ці демократичні виборці начебто будуть обирати вже свого кандидата. Але будемо продовжувати стежити за цим процесом. Поки що так виглядає, що максимально Демократична партія згуртовує всі свої зусилля навколо кандидатури Камали Гарріс. Я вам дякую, Олексію. Виглядає ще й так, що президентська кампанія в Сполучених Штатах буде як мінімум не нудною. Я вам дуже дякую. Це був кореспондент «Голосу Америки» з Вашингтона Олексій Коваленко, розповідав нам про сьогоднішні буремні події у Сполучених Штатах.